Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в програмі «Гість студії» пан Михайло Медвідь, лауреат районної премії імені Романа Федорова, наш краєзнавець, художник і просто хороша людина. Я вас вітаю, пане Михайло, в нашій студії. Дякую, що прийшли. Дякую. Ну і знаю, що ви, як кажуть по-творчому, ніколи не маєте спокою, завжди щось працюєте над чимось, щось вигадуєте, щось пишете. Чим займаєтеся зараз? Зараз подав до друку книгу, яка називається «Воїни з легенди». Про що буде ця книга? Ця книга є про родину Медвідів, про підполковника Михайла Медвідя, який вийшов з родини Медвідів, присвятив все своє життя революційній боротьбі за долю України. Коли ви плануєте, щоб ця книжка побачила світ, вийшла з друку? Ця книжка має вийти в жовтні, десь до 14 жовтня вже бути готовою. Чорнові книжки мають мені прислати, щоб я ще раз переглянув, десь до 20 вересня. А скільки розділів буде мати книга і про що ці розділи? Книга буде мати розділів такі. Переднє слово перше буде, потім про автора і розділ «Хто ми? Звідки ми? Звідки пішли Медвіді?». Тут я досліджую і показую родовід Медвідів, звідки прийшли Медвіді 200 років тому. Ну і розгалуження роду Медвідів, із якого роду вийшов цей революціонер, борець за Україну. Чи будуть підкріплені от всі ці розповіді фотоілюстраціями? Маєте багато фотографій? Ілюстрацій є дуже багато. Я би міг показати навіть тут. Ну, зібрано над тим, я працював дуже довго, десь з 96-го року. У 96-му році я надрукував був в газеті «Вперед» статтю про нього, а відтак так і зайнявся серйозно тою роботою і дослідив все те про нього і його участь у референтурі пропаганди. І він був підпорядкований Роману Шухевичу. Крім тих трьох розділів, про які ми говорили, які ще є, там бачу четвертий розділ. Ще. Там є ще розділи такі, цей розділ про нього буде називатися «Серця загортовані в Борні». Другий, третій чи четвертий розділ «Визволителі чи окупанти». Це дуже цікавий розділ про перших совітів, як прийшли. Я очевидець того, то все бачив, як воно було, як приїжджали. Тут до тисменниці, яких зустрічали комуністи, люди з хлібом, сіллю, і яку владу вони встановили потім. Потім розділ буде йти «Спомини і роздуми». Це вже спогад, спомин про 45-й, 46-й, 47-й, 48-й, 50-ті роки, про підпільну роботу бандерівців, зв'язкових, інших і роздуми про сучасну владу. Чи важко було збирати матеріали? Матеріали важко збирати, бо ми, українці, такі байдужі до своєї справи і ніяк не можемо виконати те, що просять. По 10-20 разів приходилось ходити, збирати матеріали, додавати, дописувати і так далі. І дехто навіть до цього часу ще не дав. Не буду називати прізвища тої родини, про яку я пишу те, що я сам знав, написав багато. Але ж лишається факт. Ну так, факт, не всі можуть, факт, звичайно, що писати, не всі мають літературні таланти. От скажіть, все-таки, що вас так побудило, наштовхнуло зайнятися дослідженням теми, власне, родини, от таких родинних? Ну, то 65 років ми не знали нічого про Михайла Медвідя.
не знали, які в нього були псевдоніми і інші. А яка причина того, що десь так інформація загубилася? Ну, так, як у 42-му році він ще приїжджав до Тисмениці, був 2 години, зустрівся з родиною, як попрощався, пішов, більше не приходив. Ну, він був в'язнем польських таборів, інші, потім зайнявся такою революційною роботою і більше до Тисмениці не приходив. Ось у книзі йде конкретна розповідь про нього і участь його у всіх референтурах, де він був. І на Сході, і на Заході. А скільки літератури, от не секрет, щоб видати чи випустити гарну книгу, то все-таки треба попрацювати над додатковою літературою, взяти якусь інформацію. Чи багато ви опрацювали літератури? Є багато. Я літератури опрацював. Так, тут десь в мене. Власне, навіть тут я вже бачу, так, є ілюстрації багато, різної, і фотографії. Так, то, оце той є Михайло Медвідь. Угу. От, і тут коротенько про нього є, де він брав начальник технічного зв'язку головного проводу. Так, ну, помічник редактора, повстанець, ну і загинув у селі Дев'ятники Жидахівського району 4-го, 6-го, 45-го року. Ну, це добре, коли ми вивчаємо історії і рідних, і близьких, і також, коли зберігаються ці людинні традиції, відстежується родинне дерево, це ви взялися дуже за добру справу. Чи хтось допомагає вам, власне, в цій справі? Адже інколи так добре, коли хтось підставить плече, чи просто навіть добре слово, і тоді працю легше зробити? Фактично, мені ніхто не допомагав. Я це сам, така власна авторська така справа. Сам наша. Я то пережив, сам то бачив, сам зустрічався з його братом. Тут я ще пишу про його брата Степана. Він теж був в ОПА, загинув у Вільшаниці, похований у Підпечарах. І про нього пишу, про родину всю, яка була вивезена на Сибір. Ну, тут дуже-дуже багато є, часу розказувати немає. А скажіть, от в цій книзі, наприклад, от яке місце для вас є найголовнішим, таким найхвилюючим, чи вам найбільше сподобалося? Тобто, яка кульмінація, де саме кульмінація в цій книжці? Так, найголовніше то є показати діяльність двох браків, Михайла і Степана, що вони самопожертвували своє життя в ім'я найдорожчого для України, віддали своє життя. Ото саме є головне. Ну, а перед тим, от тут я показую родовід, з якого роду вийшов, хто був батько Михайла. От, батько його воював за Австрії у військах на Дніпропетровщині. Оце є його батько. Це так, брати його, сестра Матрина, яка взяла його, усиновила і виховувала, вчила. Він одержав, закінчив гімназію, вчився в Падеградах у Чехословаччині, мав вищу освіту і зайнявся революційною діяльністю. Чи буде така можливість от у тисменичан, наших земляків, от побачити вашу книгу, коли вона вийде, і змогти прочитати? Чи буде вона в бібліотеках, коли ви її вже випустите? Я думаю, що залежить, скільки примірників. Мені, я казав, не більше, як 50. А редактор редакції прочитали ті матеріали, сказали, що це цінний матеріал, який треба видати більше. 100-150 примірників і так далі. Ну так, принаймні, що в бібліотеках ця книга була, і кожен би собі міг, бажаючи, познайомитися, прочитати. Тут є Матрина,
Те чоча, яка взяла на усиновлення, вона виховувала, бо мама померла, батько був на війні. Оце Михайло студент. Ось. Ну, тобто матеріалу є досить і досить багато. Ілюстровані, матеріалу дуже багато є. І думаю, що книга має все одно, чи вийде вона. Бо я вже зібрав з родини трохи грошей. Ну і не знаю, то буде ще маю зібрати от такі. Будемо сподіватися, що книга побачить світ от, так. От такі люди. Так ви навіть собі ведете список, так хто вам? Я завів журнал, в якому записую, хто скільки дав грошей і так далі. Ну, можете от, навіть подякувати їм через телебачення. От, дякую Хоменцю Зиновію, так, Стефінко Дмитру, Гринівському Дмитру, Медвідь Петру Миколаєвичу, Оленчику Петру Миколаєвичу, Бжоловоду, Петришин Анастасії, Медвідь Матрині, Медвідь Іванка, Гушила Лариса із Чернівецької області, Мельниченко Марії, Медведю Дмитру Дмитровичу. Тобто ну, такі і... люди, які все ж таки, можемо сказати, що ви не самі цю справу робите, адже все ж таки є люди, які допомагають вам, які... стараються зробити все для того, щоб книга побачила світ. Дуже мені було приємно, коли Мельниченко Марія, я звернувся до неї, то вона зібрала матеріали всі і про свого дідів, які виїхали до Америки, дала мені матеріали навіть копії, я зняв грамоти, що її прадід дав гроші на будівництво народного дому. Тут же є навіть у цій книжці копія тої грамоти, що він пожертвував на будівництво народного дому. Ну і інші тут є такі багато. Тут є і ілюстрації, і фотографії. Тобто приємно просто те, що взагалі-то така книжка це є свідченням того, поваги до своїх предків, поваги до родини, до родинних корнів, традицій. І десь, напевно, думається, що так кожна сім'я, кожна родина, кожна людина повинна шанувати і пам'ять про своїх батьків, дідів, прадідів, а особливо тих, які визначалися героїзмом або якоюсь надзвичайною доброю поведінкою. Пане Михайле, ви прийшли до нас в студію, також я побачив дуже гарний такий альбом з вашими світлинами. Ви багато років вже пов'язані з таким видом мистецтва, як образотворче, і самі багато років викладали предмет малювання в школі. Але також продовжуєте малювати. Над чим ви зараз працюєте? Чи не закинули ви цю справу? Адже я, наприклад, не можу собі уявити, і багато з наших глядачів, щоб ви щось намалювали. Тобто, над чим ви зараз працюєте в образотворчому мистецтві? Так, я вже давно казав, що я малюю тільки зимою, а влітку виношую ідеї, теми, сюжети до картини і так далі. Цієї зими, що минуло, я намалював багато картин таких на релігійну тематику. Найкращим мені дві великі картини такі намалював Христос в Гециманії, в Гециманському саду, молитва, коли він там молиться і страдає від молитви, там і ангел з неба прилетів, приголубив його, заспокоює, що Бог схвалює його задум, що він не пронесе це гордо, добре і так далі. Дуже цікаво гарно. Дізнатися, чи ви от коли починаєте працювати над роботою, чи це вас ви наперед тим подумали таке собі намалювати, чи приходить натхнення і тема сама по собі виходить? Ну, теми приходять в різний час. Наприклад, коли був у церкві і слухав Євангеліє від Луки, а там є хто стукає, тому відкривають. Так, досить відомий такий. Говорить священник. Фрагмент? Значить, у мене вже зародилася думка, як то втілити
і символічно показати ці образи. От я маю таку велику гарну картину на цю тему намальовану. Христос прийшов, двері без клямки, стукає у двері. Хто почує, той відкриє. Треба відкриє двері, і він буде з ним разом вечеряти. Символічно це треба розуміти. Та хто відкриє своє серце і впустить його до себе у своє серце, то він буде з ним. Тобто це у вас тема ця зворушила, так? А які ще от у вас на релігійну тематику все ж таки теми переважають? Що ви ще малюєте? Є цікава тема в мене. Ще другу тему я намалював на цю тему. Христос отак молиться, підняв голову до гори, молиться і наказав своїм, взяв там з собою трьох апостолів і наказав їм не спати, пильнувати його. Це перед захопленням в Гециманському саді, так? Так, а вони заснули, він прийшов до них, ви спите? Чувайте і моліться. Чувайте, моліться, а він далі пішов молитися. Ну, то є такий вражаючий, дуже там ніч передана, розумієте, очі, світло, бліки. Ну, все-таки треба, мені здається, щоб малювати на таку тематику і самому читати Святе Письмо, правда, і розуміти ці моменти, фрагменти, знати їх. Це добре, що ви працюєте в цьому напрямі. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви десь ближчим часом свою виставку десь? Я ще хотів би додати, я довго виношував тему таку, щоб намалювати, бо знаю, що життя людини дуже короткий. Людина знає, що вона помре. І мертві нічого не йдуть. Для них вже немає ні любові, ні кохання, ні роботи. І пам'ять про них вже забута, забувається. То я намалював таку картину довго. Я її композицію складав, раз перемалював, потім другий раз. Називається картина «Дорога у вічність». То є така філософська для роздумів людей, всіх, молодих і старих, що ти не вічний на цій прекрасній землі, що ти маєш відійти до Бога у вічність. Але перед тим, щоб перейти до Бога у вічність, то треба тут же на землі збирати діамантики краси у своє серце, щоб осягнути небо. Бачите, дуже оце, гарно. Це цікава дуже картина. І розумієте, щодо виставки, Богдан Степанович Дарчин запропонував мені підготовити виставку до 200-річчя з дня народження Шевченка. Це моя улюблена тема. Ну і при чому дійсно така нагода чудесна, 200 років. Я намалював багато картин і ще цієї зими домалював ілюстрації до віршів Тараса Шевченка. Ото вчора ще роблю рами до тих картин, ще буду їх грунтувати, малювати і так далі. Готую то. Ще зимою думаю намалювати ілюстрацію до поеми «Наймичка». Ну, крім того, в мене є багато вже. Тобто є над чим працювати, але у вас надзвичайно великий багаж. І так мені видається, що на виставці присвячені 200-річчю з дня народження нашого геніального митця можна не тільки сказати, що він літератор, він величезний митець, адже його роботи в образотворчому плані теж визнані і в світі. То і ви згідно представите виставку і покажете багато цікавих речей, присвячених Тарасу Григоровичу. Михайло Іванович, ви досить неординарна особистість, і над книжкою працюєте, і малюєте. І я також знаю ваше третє хобі, що ви дуже такий хороший бджоляр. Так, як в цьому плані справи? Чи ви десь не закинули ні. Такої справи?
Мені здається, я є, мабуть, старішина по бджоловодству. З бджолами я займаюся з 1950 року. Життя без Божої комахи я собі не уявляю і не можу без них жити. Зараз справи непогані. Цей рік Божа комаха принесла багато меду, але нема де кому подарувати або продати. Ну, то хіба може хтось з наших глядачів, то нехай звертається до вас, так? Я думаю, що дефіциту меду принаймні немає, так? Нема. Меду є багато, і гарний мед, такий майовий, липовий і гречаний. Як вам вистачає часу на це все? Як ви це поєднуєте? Тут і картину треба малювати, і книжку збирати, і ще й за бджолами доглядати. Людина створена для того, щоб працювати, щоб творити добро для себе, для України, для людей, займатися, наприклад, мені приходиться дуже багато людям щепити дерева. От якось до мене на ринку підходить жінка, я навіть не знаю, яка. Я знаю, що ви то, я маю там нащепити, я до вас звернуся весною. То я вже собі складаю список, і весною ходжу до того, щепити. Кажу, то ти сам вмієш, я тебе навчив. Ні, за тобою. Так, як ви зробите, ніхто так не зробить. За тобою росте. Ну, та й багатьом щеплю. Різні гарні груші маю такі зимові. І тепер воно дозріває бери такі прекрасні, великі, гарні. Тобто ви трохи навіть і самі схожі на ту роботящу бджілку, роботящу комаху, яка ніколи не зупиняється, а Михайло Іванович Медведь все життя працює, напевно, і постійно у пошуці. Чи ви вважаєте, що вже досягнули, чого мріяли, чи все ж таки вважаєте, що можете ще піти далі? Роботи так багато, що не знаю, чи я годен її переробити. Дійсно, я вже раз якось говорив, що маю роботи на 100 років. Кожен, я... Чомусь здається, що більше, як на 100. Я жодної хвилини не відпочиваю, а завжди щось роблю. Як не біля бджіл, то рамки роблю, то натягаю холст, то їду на поле косити, то збирати врожай, то ще комусь треба щось помогти. Із друзів, які приходять до мене, то якусь книжку прочитати, то той ще щось хоче, щоб йому допомогти зробити, підказати, як то має бути. Ну, це добре. Так, що я... Це дуже найдобре і хочеться вам побажати, щоб ви постійно були в такому тонусі, в такій діяльності, щоб ви дійсно творили, щось робили, бо все-таки ці справи ваші і в образотворчому плані, і в літературно-мистецькому це є дуже добре. І вони свідчать про те, що все-таки у нас є інтелігенція, є представники інтелігенції, є люди, які працюють творчо для того, щоб все-таки залишити свій вагомий слід в історії нашого краю. Я вам хочу побажати щастя, здоров'я, перш за все, міцного, щоб ви мали можливість не тільки на 100 років, а й найбільше працювати, ті задуми втілити. Ну і чекаємо, мабуть, у вас на студії вже окремо, коли ви будете розповідати нам про свою виставку, присвячену Тарасу Григоровичу Шевченку, коли вона вже буде у стадії завершення. Ну і дуже надіємося, що ця книга, про яку ви сьогодні розповідали, в ближчому часі вийде до друку, і ми зможемо уже тут в студії її проаналізувати, побачити, як кажуть в нас, помацати, як виглядає цей кінцевий продукт. Ну і нашим глядачам хочу нагадати, що в нас в гостях був пан Михайло Медведь, лауреат районної премії імені Романа Федорова, також наш місцевий краянин, митець, художник, письменник. Багато-багато, що добре можна сказати про цю людину. Вам успіху і нашим глядачам усього найкращого. Ну, можливо, щось можете на завершення їм побажати. Ну, що я хотів би сказати, звернутися до усіх українців, які б працювали для себе і на благо нашої рідної України. Тож хочу звернутися до усіх братів,
об'єднайтеся, примиріться, брати, Україна просить. Примиріться, доні, поки Україна страждає. Примиріться, сини, мати вас благає. Бачите, і на таких гарних словах ми завершуємо нашу програму. В студії у нас був гість Михайло Медвідь, а я, Богдан Нагорлик, прощаюся і бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення.